УПЛ «On Fire» – розіграш української прем'єр-ліги набирає обертів, тож ми вітаємо вас в огляді 19-го туру. Вже за традицією тут зібрано усе найважливіше та найяскравіше. Всі голи, ключові моменти, суперечливі рішення арбітрів, безліч емоцій та уся важлива інформація. Вподобайте це відео, якщо також скучили за українським футболом, та підпишіться на YouTube-канал «Фандей», адже з нами цікаво. Перед вашими очима результати матчів 19-го туру прем'єр-ліги, але ми покажемо та розповімо про все найважливіше. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч-відповідь 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, якому Реал нашого Андрія Луніна гратиме з РБ Лейпциг і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Починаємо ми з десерту. Програму туру завершував центральний матч, в якому «Шахтар» у Львові приймав одноосібного лідера чемпіонату «Кривбас». Гірники відкрили рахунок вже на 9-й хвилині після розіграшу кутового. Кліщук відбив удар Бондаренка головою з близької відстані просто на коноплю, від якого м'яч залетів у сітку воріт. Гол виявився чистим і став першим для Юхима в поточному сезоні УПЛ та четвертим в кар'єрі у футболці «Шахтаря». Але вже на 20-й хвилині «Кривбас» зрівняв, Конопля зіграв неохайно в обороні, пропустивши передачу в напрямку Дібанго. Той прорвався до штрафного і чітким пасом знайшов Принца, який холоднокровно завершив контратаку. 20-річний Принц Аду забиває в другому турі чемпіонату поспіль і заслуговує на вашу вподобайку. Прецедентний момент стався на 22-й хвилині. Дібанго схвалив проти Зубкова, і поки гравці «Кривбаса» чекали традиційного розіграшу штрафного по свистку, гірники скористалися нагодою. Криський віддав на Бондаренка та побіг у бік штрафного, отримав зворотній пас, пробив у дотик і знову вивів «Шахтар» уперед. По факту команда Пушича нічого не порушила та мала право на такий розіграш без погоджувального свистка. Але напишіть у коментарях свою думку, наскільки чистий цей гол з точки зору фейерплей. Далі команди обмінювалися перспективними моментами, але без 100% загрози воротам одна одної. А на старті другого тайму «Шахтар» мав збільшувати перевагу після фірмового удару Зубкова з меж штрафного, коли м'яч поцілив у каркас. Визначальний момент у матчі стався на 55-й хвилині. Ось тут Хвоє Іліч схвалив на Криськіву на чужій частині поля. Арбітр спершу показав йому жовту картку. Хоча повтор свідчить про те, що Іліч насправді грубо влетів у ногу суперника ззаду з ризиком спричинення йому травми. Тож Микола Балакін скасував своє рішення щодо жовтої картки і показав півзахисникові «Кривбаса» червону. Напишіть у коментарях, чи справедливим, на вашу думку, є вилучення у цьому епізоді. «Шахтар» дотиснув суперника на 68-й хвилині. Бондаренка ніхто не зустрів біля штрафного «Кривбаса» і він ефектно спрямував м'яч у сітку лівою ногою. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Бондаренко» у коментарях. А далі «Кривбас» посипався. Тут міг забивати Педріньо, однак Кліщук відбив. Згодом Криськів оформив дубль, пройшовши чималу відстань з м'ячем, ледве не від центрального кола, без перепон від суперників і впевнено перегравши Кліщука. На рахунку Криськіва 6 голів і 5 асистів у 17 турах чемпіонату України поточного сезону. Можливо, він заслужив виклику до національної збірної? Якщо вважаєте, що так, пишіть «Криськіва в збірну» у коментарях. «Кривбас» відіграв один гол на 85-й хвилині. Це Стецько видряпав м'яч у коноплі у чужому штрафному і прицільно пробив у ближній кут. Захисник гостей, який зіграв усіх 19 матчах цього сезону чемпіонату без замін, відзначився вперше в поточному розіграші. А у компенсований час «Шахтар» забив і 5-й гол. Бондаренко пробив за меж штрафного, а Траоре підкоригував напрямок м'яча, записавши гол на свій рахунок. Ласіна Траоре визначається голом вперше за 7 місяців і таким чином святкує своє повернення після відновлення від важкої травми. Гірники здобувають переконливу перемогу над лідером УПЛ в матчі з 7 голами. «Шахтар» «Кривбас» 5-2. Тур у п'ятницю відкривали Полісся та ЛНЗ. Житомир вперше в історії приймав глядачів на матчі своєї команди в рамках прем'єр-ліги, тож на стадіоні зібралися 1470 вболівальників. Команди зі старту грали доволі обережно, тож великої кількості моментів ми не побачили. На 18-й хвилині господарі припустилися помилки при виході з оборони, втратили м'яч на власній частині поля, що призвело до потенційної небезпеки, але не до підсумкової загрози, адже до удару справа не дійшла.
Аналогічного ляпу житомиряни припустилися на 29-й хвилині. Знову активність продемонстрував Пасіч, однак удар без Сала був відверто невлучним. Перший удар площину воріт стався аж на 35-й хвилині, проте Козак великих проблем Пенькову не приніс. На старті другого тайму хороший момент був у Ясіна Фортюне, який замінив травмованого Макуана на лівому фланзі півзахисту. Пеньков не без труднощів парирував удар француза, а в останній момент Насонов встиг заблокувати добивання Кравченка. Після чого арбітри Навар переглянули цей епізод на предмет фолу з боку захисника ЛНЗ. Порушення правил, зрештою, так і не зафіксували, що видається справедливим рішенням. Але якщо ви вважаєте, що фол тут насправді був, пишіть «був пенальті» у коментарях. На 60-й хвилині господарі знову мали момент після удару з-за меж штрафного. Постарався Козак, але Пеньков парирував. ЛНЗ могло забивати внаслідок неузгоджених дій житомирян в обороні, проте Молло Бесала з вбивчої позиції пробив повз ворота. Майже одразу момент виник і у Полісся, та але знайшов Ндукви, який грав зі старту замість Будківського, який перебрав карток, але Пеньков знову зіграв чудово. Господарі тиснули і мали момент після класної багатоходівки. Назаренко обігрався з Крушинським, той прострелив, але Чоботенко на дальній стійці трішки розминувся з м'ячем. На 83-й хвилині гості відповіли своєю контратакою. Робили все в темп, невтомний Пасіч завершував ударом в ближній після набігання з глибини. Бойко зреагував. Як і в цьому епізоді, голкіпер Полісся не схибив у черговій дуелі саме з Пасічем на 88-й хвилині. А в компенсований час досвідчений Бойко несподівано припустився неприпустимого. Вибиваючи під тиском суперника, він спрямував м'яч точно на Дениса Олійника. Той швидко зорієнтувався, обробив, вийшов на ударну позицію і впевнено переграв воротаря господарів. 36-річний півзахисник забиває другий гол в поточному сезоні за ЛНЗ. Якщо саме цей гол вважаєте найкрасивішим у турі, пишіть Олійник у коментарях. Підсумку Полісся ЛНЗ 0-1. Минай за присутності 332 глядачів на трибунах приймав металіст 1925. Були присутніми на стадіоні і віп-гості, як то головний тренер Карпат Мирон Маркевич зі своїми асистентами, та знаменитий президент клубу «Інгулець» Олександр «Папа» Поворознюк у компанії з власником Минаю Валерієм Пересоляком. На 25-й хвилині Юрченко бив за меж штрафного і поцілив у руку гравцю господарів, але рефері пенальті не призначив. Момент видається суперечливим, адже здалося, що рука збільшила обшир тіла, однак повтори не дають чіткої відповіді. Як вважаєте, тут мав бути пенальті? У тій же атаці бразилець Моуран наважився на удар з доволі незручного кута, але 21-річний голкіпер Кемкін зреагував. Впорався Кемкін із ударом Габелка з меж штрафного невдовзі. Минай відповів на 31-й хвилині, ще й як. Центрбек Прокопчук видав довжелезну передачу з власної частини поля. Корнійчук ефектно прийняв м'яч на фланзі в єдиноборстві з Моурою. Прорвався до штрафного, і коли всі чекали на його простріл, він пробив з гострого кута. Вийшло дуже красиво. 19-річний гравець відзначається своїм першим голом на професійному рівні і заслуговує на ваш лайк. А якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Корнійчук у коментарях. На 51-й хвилині Дмитро Юсов забив гол у відповідь після закидання Юрченка, однак взяття воріт не було зараховано через офсайд. Причому, як показує повтор, це рішення було абсолютно справедливим. А тут зрівнювати рахунок міг Денис Гармаш. Він опинився на вістрі, пробив, а м'яч після рикошету поцілив у стійку. На 59-й хвилині харків'яни залишилися в меншості. Ростислав Русин, який замінив Червака одразу по перерві, встиг отримати дві жовті картки упродовж 3 хвилин і пішов відпочивати. На повторі бачимо, що Русин відмахнувся від Вакули, тож покарання видається абсолютно логічним. А тут Вакула класно прийняв м'яч, вийшов на ударну позицію, але своїм ударом не переграв Мозіля. Супершанс був у Вакули в контратаці. Він нісся з власної частини поля, отримав пас на хіт, обійшов воротаря гостей, але не влучив у ворота. У металіста 1925 була нагода зрівняти рахунок прямим ударом зі штрафного з близької відстані. Моура бив непогано, але все ж таки не точно. А в компенсований час Минай зробив підсумкову заявку щодо своєї перемоги. Матюшенко подав з кутового, а 20-річний Скиба, який по перерві замінив досвідченого Немчанінова, впевнено пробив головою. Екс-захисник ФСК Маріуполь також, як і Корнійчук, визначається дебютним голом на професійному рівні. Закарпатці здобувають свою першу перемогу в поточному сезоні за 17 матчів. Харків'яни програють в сьомому турі чемпіонату поспіль. Минай металіст 1925 2-0. Верес завітав до Полтави на матч з Ворсклою і почав доволі активно.
Господарі гостро відповіли на 15-й хвилині. М'якушко отримав м'яч у чужому штрафному і класно пробив з кута воротарського. Когут був на поготові. А на 37-й рівняни мали чудову нагоду після атаки по лівому флангу. Кучеров знайшов біля чужих воріт Мрвальєвича, але той поцілив у стійку. Ворскла майже одразу провела класну контратаку. Скляр завершував її ударом з меж штрафного, проте Когут знову врятував. А ще до перерви рахунок відкрили саме гості. Підопічні Шандрука опіймали суперника на неузгодженості про поверненні в оборону. Організували вихід 2-2, який Мрвальєвич завершив прицільним ударом без шансів для Ісенка. Чорногорський новачок Вереса відзначається дебютним голом на рівні української прем'єр-ліги. Ворскла відігралася просто на старті другого тайму. Пердуті дозволили подати з правого флангу, а в штрафному ніхто не пильнував за м'якушком, який пробив у дотик з розвороту. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть м'якушку у коментарях. На 56-й хвилині м'якушко створив ще один момент, коли протягнув м'яч і знайшов у чужому штрафному Феліпе, який розхитав натовп захисників Вереса і пробив. Однак з його ударом Когут впорався. У рівнян була нагода на 69-й хвилині. Шарай бив з меж штрафного, а потім апелював щодо гри рукою. Однак ніяких санкцій з боку арбітра не виникло. Згодом Ягосі Кейра смачно приклався з середньої відстані, що створило труднощі для Ісенка, але талановитий голкіпер не схибив і свою команду врятував. А ось тут м'якушко видав особисте соло. Спершу він привів м'яч до чужого штрафного і спробував знайти партнера передачею. А коли стався відскок в його напрямку, пробив головою. Вийшло не сильно, але реакції не було, і м'яч опинився у сітці воріт. Сергій М'якушко відзначає своє повернення у Ворскло двома голами у ворота Вереса і заслуговує на вашу вподобайку. Полтавці з 940 вболівальниками на трибунах здобувають першу перемогу під керівництвом Сергія Долганського. Ворскла Верес 2-1. Колос і Рух зустрілися в Ковалівці під поглядами 473 глядачів на трибунах місцевого стадіону. Львів'яни вже на третій хвилині вийшли вперед. Квасниця прийшов по правому флангу, віддав пас відхиленням назад і відкрився Сич, який пробив у дотик. Здавалося, нічого особливого, але м'яч опинився у сітці воріт. 22-річний захисник відзначився своїм першим голом за 36 матчів у футболці Руха. Могли гості збільшувати перевагу на старті другого тайму. Климчук опинився на ударній позиції в чужому штрафному після пасу з глибини. Обійшов воротаря, але не влучив у ворота. Колос видав класну багатоходівку на 52-й хвилині. Щоправда, завершальний удар Бурди головою виявився невдалим. На 79-й хвилині Рух міг збільшити перевагу. Притула пробив з меж штрафного вище воріт. Невдовзі шанс зрівняти рахунок був у господарів. Безбородько бив у дотик з лінії воротарського у ближній, однак голкіпер гостей Ледвій контролював ситуацію. Львів'яни здобувають свою першу перемогу за 5 турів чемпіонату. Колос Рух 0-1. Також в суботу в Києві «Динамо» зустрічалося з «Чорноморцем». На матчі були присутніми 1800 глядачів. Вони побачили єдиний гол від Володимира Шепелєва, який приніс господарям 3 очки. Під керівництвом Олександра Шовковського у білосиніх 6 перемог 6 матчах чемпіонату з загальним рахунком 15-4. Від вас лайк, якщо вірите, що Сашо приведе киян до чемпіонства. Динамо Чорноморець 1-0. Ми налаштовувалися на тяжкий матч, як останнім часом нам не вдавалося добре грати з командою з Одеси, з Чорноморцем. І розуміли, що сьогодні теж легкої прогулянки не буде. Не вдалося виконати в першу чергу це реалізувати ті моменти, які у нас були. Тому що ми над цим працюємо регулярно. Якби хоча б 50% від того, що ми створили, ми реалізували, я думаю, що більш спокійніша кінцівка матчу була б, і ми спокійніше догравали цю гру. Але це футбол, тому він і прекрасний, тому він і спорт номер один в світі, тому що не все може йти за планом, не все може йти за графіком. Ми граємо проти живих людей, які виходять, проти команд, у яких є свої завдання, які виходять, налаштовуються на гру. Тим більше, що «Динамо Київ» – це завжди додатковий такий мотиватор для всіх команд зіграти. А ви пам'ятаєте, як останнім часом невдало ми грали, тому я цей матч все ж таки більше занесу до нас в актив з урахуванням минулих результатів. Програму неділі в Києві відкривали «Оболонь» та «Дніпро-1». Першу відносну небезпеку створили гості, коли Філіпов на 9-й хвилині наважився на удар середньої відстані, однак Федорівський парирував.
Як і впорався він з потужним ударом Едуарда Сарапія приблизно з тієї ж позначки. Чудовий момент був у Дніпра 1 і на 36-й хвилині після розіграшу Котового. Піхальонок навісив, а Дамюк бив головою. Федорівський здійснив класний сейв і спрямував м'яч у попередчину. А наступний Котовий став результативним. Піхальонок подав з протилежного флангу, Сарапію ніхто не завадив потужно пробити головою. Федорівський відбив, м'яч влучив у Філіпова і опинився у сітці воріт. Арбітр Навар ретельно перевіряв повтор, але ані офсайду, ані гри рукою Філіпова не розгледів. До речі, напишіть у коментарях, чи чистим вважаєте цей гол. Він став сьомим для форварда Дніпра-1 в поточному сезоні, і Філіпов залишається серед претендентів на звання найкращого бомбардиру турніру. Ще хороший момент мали підопічні Максимова перед перервою, однак Федорівський знову врятував пивоварів, цього разу після загрозливого удару очеретка з меж штрафного. За всім цим з трибуни Болонь Арени стежили сучасні легенди українського футболу Євген Селезньов та Артем Мілевський. Як вам лук Мілі? Напишіть у коментарях, на кого він схожий в такому стилі. Ближче до завершення матчу у гостей ще був непоганий момент. Удар Піхальонка заблокував гравець у Болоні, а з пострілом Рубчинського впорався Федорівський. Судячи з повторів, м'яч насправді не влучив у руку гравця київської команди, тож арбітр був правий в тому, що не призначив пенальті. Наприкінці гри хороший постріл зі штрафного завдав той таки Піхальонок, однак Федорівський знову врятував. Наостанок гості все ж таки забили другий гол, відзначився 18-річний Рафік Гаджиїв. Однак взяття воріт не зрахувало через те, що перед тим м'яч залишив межі поля. Пивовари не перемагають вже 8 турів чемпіонату поспіль, Оболонь Дніпро 1, 0-1. Олександрія проводила другий матч поспіль у 2024 році вдома. В гості до неї цього разу завітала Зоря. На 10-й хвилині Яцик загрозливо бив зі штрафного, але поцілив у попередчину. А тут Олександрія розраховувала отримати право на пенальті після падіння Калюжного в чужому штрафному. Судячи з повторів, Чорков виставляв ногу, але все ж таки нібито не зачепив суперника. Однак, якщо ви вважаєте, що у арбітра були причини призначати 11-метровий, пишіть «Чорко пенальті» у коментарях. Хороший момент мала Олександрія на 30-й хвилині. Багатоходівка за участі Мартинюка, Кулакова та Калітвінцева завершилася ударом Влада, але повз ворота. Ще супершанс був у господарів перед самою перервою. Ковалець кинув м'яч Михайленку після довгої передачі, але той з меж штрафного пробив відверто невдало. На старті другого тайму мала забивати Зоря, однак Гереро не влучив у площину з гострого кута. Руслан Ротань був незадоволений роботою арбітража і не приховував своїх претензій, за що, зокрема, отримав жовту. На 72-й хвилині гості залишилися в меншості, коли Джордан отримав дві жовті картки упродовж 9 хвилин, причому в обох випадках за фоли у центрі поля. Тим не менш, Зоря могла забити навіть в 10-х. Гереро отримав пас з глибини від Антюха і знайшов позицію для удару, щоправда, Шевченко парирував. 769 глядачів, які прийшли на стадіон Ніка, голів так і не побачили. Олександрія Зоря 0-0. Дивимося ще раз на результати матчів 19-го туру. У п'ятницю Полісся вдома програло ЛНЗ. В суботу Минай здобув першу перемогу у цьому сезоні, впоравшись з Металістом 19-25. Динамо продовжило переможну серію під керівництвом Шовковського, обігравши Чорноморець. У неділю Оболонь мінімально поступилася Дніпро-1, а Шахтар обіграв Кривбас у центральному матчі. Який поєдинок 19-го туру сподобався вам найбільше? Напишіть у коментарях. Після цього туру в УПЛ змінився лідер. Дніпро-1 вийшов на чисте перше місце. Кривбас відтепер другий з відставанням на одне очко. Шахтар третій з мінус 3 від спортклубівців, але з двома матчами в запасі. Динамо вже четверте. До лідера їм не вистачає 4 очок, але в них на 3 гри менше. Полісся скотилося на 5-ту сходинку. Напишіть у коментарях, хто стане чемпіоном УПЛ цього сезону. ЛНЗ завдяки перемозі дещо покращив свою позицію, а от становище Металіста 19-25 виглядає зовсім непростим, вони недалеко від зони вильоту. Зате Минай хоч і залишився останнім, але наблизився до Вереса на відстань 2 очок. Як тепер ви вважаєте, хто вилетить у першу лігу? Напишіть у коментарях. Бомбардирські перегони зазнали обмаль змін. До групи лідерів приєднався Філіпов з Дніпра-1. У нього Буяльського, Кожушка і Штогріна по 7 голів, але одноосібним лідером залишається Владислав Ванат з Динамо, який забив 9 разів. Наступний тур УПЛ проходитиме з четверга по суботу. Динамо завітає в гості до Вереса. Шахтар прийматиме Колос, Полісся – Олександрію, а Кривбас – Оболонь. Який матч 20-го туру ви чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях.
А ще вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал Фандей, адже з нами цікаво.